Лот номер 24. Класичний пасок з напоціновувача. Коротше, це шкіра рослинного дублення. Вона вручну профарбована і провощена. З обох сторін. Шкіра дуже крута, дуже кльова. Товщина близько 2,5 мм. Штука не зовсім комерційна, більше артова. І повторюсь, для поціновувачів, для тих, хто розуміє, що це за шкіра, ось вона скрипить. Коротше, дуже крута шкіра, дуже кльовий пасок, має свої особливості щодо ношення. Людина, яка ніколи не користувалася шкірою рослинного дублення, ну, виробами зі шкіри рослинного дублення, а це преміальні вироби, навряд чи зможе зрозуміти з першого разу, але дуже-дуже кльово, дуже круто. От, власне, цей пасок, коштує він у нас 1500 гривень. І давайте-ка ми його вам з 50% знижкою до кінця сьогоднішнього дня. Хоча насправді середня ціна на подібні паски ближче до 2-2,5 тисяч гривень. Тому що дуже-дуже кльова, дуже крута шкіра. От, отака історія, вона буде царапкатись. Це я вам можу сказати точно. От. І окрім того, вона буде міняти колір і буде міняти фактуру. Тобто спочатку вона гладка, а потім вона буде згибатись і буде становитись більш фактурною. Коротше, максимально жива шкіра. Дуже кльово, дуже прикольно. На поціновувача. Ширина в нього 3 см. Тобто він не товстий. Його можна використовувати як брюшний. Або для невеликої людини, або для дитини. По довжині можна обрізати, укоротити настільки, наскільки потрібно. От. Дуже рідка штука, доволі ексклюзивна. Повторюсь, знижка 50% до кінця сьогоднішнього дня.